Пан Антонищак сказав про те, що на сторінці Максима Козицького, голови Львівської обласної державної адміністрації, з'явилася заява про те, що у Львові і у Львівській області вводиться комендантська година. Давайте от коротко, неоднозначно, от я ще не чув, що говорив Козицький, але прочитав його пост, і в пості йдеться, що прошу, і зараз послухаємо, я спочатку прочитаю пост. Прошу вас утриматись від пересування і перебування у громадських місцях на цих вихідних від 13:00 суботи і до 6:00 ранку понеділка. Олег Синютка, ви працювали головою Львівської облдержадміністрації, як мені некоректно коментувати слова. Я розумію, але як от що для людей? От вони не можуть виходити. Знаєте, я от так дивлюся на всю нашу владу в комплексі. І бажання піару і показухи доходить до маразму. І ніхто не думає, що люди насправді сьогодні в такій ситуації, що вони, ну, вони прислуховуються, вони хочуть від влади отримати підтримку, вони розраховують. Ви ж пам'ятаєте оці слова українця, який живе в Швеції? Люди довіряють владі. Як можна довіряти владі, яка несе маразм? Ми з точки зору проекту «Говорить Великий Львів», ми, знаєте, не хочемо також і виглядати тими людьми, які кажуть, та нікого не слухайте, йдіть в церкву. Ми ж розуміємо, що там також можна заразитися. Ні, ми навпаки кажемо нікуди не йти, сидіти вдома весь цей час. Тому числі, шановні колеги, ви почитайте пост, ви почитайте пост Святослава Шевчука. Дуже мудро він написав. Знаєте, я на рахунок таким відвідування церкви. На рахунок причастя, на рахунок сповіді. Ви знаєте, треба все робити з головою, так. Ви знаєте, я вважаю, що це дійсно повністю погоджуюсь з Миколою Собянєм, що це швидше всього, справді, це Верна неділя, це католицька Пасха, для того, щоб люди не виходили в неділю, не йшли до церков. Можливо, це тому робиться, я це так сприймаю.